задивлюся на верхівку неба, намилуюсь білизною сяєвом снігу. Зупинюся в плиночасі і пускаю дух. Любов та релігія, філософія та гідність стали ключовими темами віршів офіцера Збройних сил України Володимира Тимчука. Збірка «Відчути місто стопою» чекала виходу ще з 2014-го. Військовик розповідає, що завжди знаходить час для улюбленої справи, яка вже стала стилем його життя. Запевняє, що книга буде цікавою кожному. Люблю експериментувати зі словом. Поезія – це завжди світ шукання. Шукаю себе, знаходжу. У мене є вже свої читачі, які чекають окремі там поетичні твори. Насамперед, це на тих, хто любить читати. На твори Володимира Тимчука закарпатська композиторка Любов Лукіна написала музику. Жінка каже, що їхала в поїзді, коли вперше прочитала вірші. Вони настільки її вразили, що бажання написати на слова музику з'явилось одразу. При написанні музики взагалі такі дивні речі проходять, мабуть, у кожного композитора. Дивні такі відчуття. По-перше, вона десь має всередині в душі десь щось працювати, щоб дало поштовх на написання. Схвально про вірші відгукуються і читачі. У мене чоловік теж пише, так що маю з чим зрівняти. Ну, тут таке неординарне видіння, неординарне прочтення. Особливо мені музикальна частина подобалась. Я в восторгі. Я в восторгі дуже. Він знаходить час, попри основну професію, також творити. Це викликає захват. Людина військова, яка знаходить час творити. І також вважаю, що це дуже круто, коли людина не соромиться показувати свою творчість. Бажаю йому успіхів, бажаю йому натхнення, бажаю миру в нашій країні. Наталія Борис, рідна сестра автора, каже, радіє успіхам брата та запевняє, що їй подобаються всі його твори без виключення. Це досить багато треба було вичитувати, допомагати. І, чесно кажучи, я дуже задоволена, що брат мій пише і розвивається у цій сфері. Все-таки, як він військовий, але і його поетична душа, там вона не схована, він її показує нам усім. Цікава та актуальна, так говорить лікар-хірург та письменник Юрій Фатула про поезію Володимира Тимчука. Активно підтримує всі такі рухи по вивченню нашої історії, по популяризації нашої національної пам'яті. Знайти книги автора можна в бібліотеках та книгарнях, а вже й найближчим часом автор сподівається, якомога скоріше реалізувати ще один свій задум – це опус «Ходи», присвячений Омеляну Ковчу. Який пожертвував своїм життям заради гідності і спасіння інших людей. І так сталося, що ця книга поєднує літературу, мистецтво, образотворче мистецтво і музику. Друга її актуальність є в тому, що вона репрезентує українську культуру 40 мовами світу. Тобто 40 перекладачів з усього світу, з 3 континентів, з 5 там, цивілізацій, по суті, репрезентують нашу культуру поетичну. Зацепеніло надовго горе вже. Як же зробити у завтра свій крок?